почну, воїна уцелая рать, можу на помніки зносить брук, на кам'яні розбирать. Кожний чув, прийшов його час, сила дасть боротьбе. Хто не з нами, той супроть нас. Співак бив сам по собі, глядів, як щільния ради з ягоною піснею ідуть, а пісня глухне, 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 а мури ростуть, ростуть, разбури турми мури, прагнеш свободи, то бери, мур хутка рухне, рухне, рухне і поховає світ старий. Дякую. Каратей можно выпить, думаю, первый за то, как свет хутко рухнул. Мур, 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 ну, оговорився, конечно, свет не треба.